Привіт усім! Хочу показати стильний ось такий світшот для дівчинки від суперпопулярного бренду Zara. Класний жовтий яскравий колір і ось такий популярний принт Каліфорнія. Це дуже класно виглядає. Світшотик трішечки оверсайз. В складі у нас 78% волокна, тому матеріал м'ягесенький, приємний на дотик. Довгі зручні рукавчики з великими широкими трикотажними манжетиками в кінці і в кінці самого світшоту також. Ось так він виглядає ззаду. Тут кантів уже не маємо. І зручний круглий виріз горловини, який легко тянеться, тому не буде проблем з одяганням. Всередині у нас легесенька махрова ниточка. Дуже приємна, м'яка на дотик, а ще та сама бавовна. Супер класний яскравий світшот. Такі зараз дуже актуальні цього сезону, тому щоб дало вибрати розмір для вашої красуні, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблицю розмірів. Далих вам покупок, друзі! Thank you.